Національному агентстві з питань запобігання корупції помітили корупційні ризики у проєкті нового житлового кодексу. Що ж саме викликало незадоволення НАЗК? Дивіться далі. Корупційні ризики у проєкті нового житлового кодексу помітила експертиза Національного агентства з питань запобігання корупції. Органи місцевого самоврядування за нинішньою редакцією кодексу зможуть безкоштовно або на пільгових умовах передавати земельні ділянки без проведення земельних торгів обслуговуючим кооперативам. Розподіл службового житла теж відбуватиметься за непрозорою схемою. Окрім того, в кодексі немає механізму, за яким органи місцевого самоврядування – мали би погоджувати реконструкцію житла або знесення старих будинків. Місцеві громади за проектом кодексу можуть сприяти забудовникам у зведенні нового житла. Однак, як саме, чіткого формулювання в документі немає. А сертифікація діяльності з управління багатоквартирними будинками теж не матиме належного контролю. Тому в НАЗК просять проект кодексу доопрацювати. Розробляли його в Міністерстві розвитку громад та територій. Майже 11 годин тривало засідання суду, на якому обирали запобіжний захід для п'ятого президента України Петра Порошенка. За версією слідства, Порошенко в 2014 році вступив у змову з проросійським політиком Віктором Медведчуком та іншими особами, щоб організувати постачання вугілля з непідконтрольних Україні районів Донбасу. Його звинувачують у державній зраді та фінансуванні тероризму. Запобіжний захід обирали, та не вибрали. До якого ж висновку дійшли судді, дивіться далі у матеріалі. Судове засідання у справі п'ятого президента України завершилося без будь-якого рішення. Слухання перенесли на 19 січня. Прокурори вимагають арешту політика із можливістю застави у 1 мільярд гривень. Засідання розпочалося вчора близько 12-ї дня, а близько 23-ї оголосили. Рішення винесуть о 14-й годині 19-го числа. Петро Порошенко прибув до суду прямо з аеропорту, але перед цим встиг виступити на мітингу перед своїми прихильниками. Через півгодини після початку слухання суд пішов на перерву для ознайомлення захисту з матеріалами справи. Після поновлення слухання адвокати політика заявили, що їхній підзахисний не може бути підозрюваним, оскільки підозра була вручена з порушенням Кримінально-процесуального кодексу України. Також захист виступив із клопотанням про повернення справи до прокуратури через низку процедурних порушень у документах. Сам Петро Порошенко назвав справу проти нього політичним замовленням та сказав, що не вважає себе підозрюваним. Виступаючи в суді, він зазначив, що підозра йому не підписана генпрокурором і про неї не повідомлено голові Верховної Ради, як того вимагає законодавство. Нагадаю, що п'ятому президенту України Петру Порошенку, а нині лідеру партії «Європейська солідарність», слідство закидає державну зраду і сприяння терористичній організації. Слідство вважає, що дії екс-президента допомогли Росії та підконтрольним їй ЛНР-ДНР вести підривну діяльність проти України. Як було встановлено під час розслідування, Порошенко у змові з групою осіб розробили схему постачання вугілля з Ордло замість його альтернативної закупівлі УПАР. Фігурантами вугільної справи також є нардеп Віктор Медведчук, екс-міністр енергетики Володимир Демчишин та бізнесмен Сергій Кузяра. Україна знову може експортувати продукти птахівництва до Європейського Союзу. Нагадаю, що заборона діяла з грудня 2020 року через пташиний грип. Тоді під обмеження потрапили деякі зони України, в яких була виявлена недуга. Проте зараз ЄС зняв обмеження у повному обсязі. Детальніше далі. Європейський Союз зняв обмеження на ввезення продукції птахівництва, які діяли з грудня 2020 року через пташиний грип. ЄС визнав зонування України за високопатогенним грипом птиці. Обмеження стосувалися карантинних зон, в яких були виявлені випадки хвороби. Натомість продукцію з неінфікованих територій дозволялося експортувати до ЄС. Тепер обмеження зняті в повному обсязі завдяки проведеній роботі з ліквідації спалахів високопатогенного грипу птиці та запобігання поширенню хвороби. У Держпродспоживслужбі наголошують, що впродовж останніх років система державного контролю за грипом птиці в Україні неодноразово оцінювалась інспекторами компетентних органів країн, торгових партнерів, зокрема ЄС, США, Японії, Канади та Китаю. За результатами оцінювань, запроваджена в Україні система державного контролю за грипом птиці визнавалась ефективною. В той же час світові аналітики ринку озвучили прогноз темпів виробництва курятини в Україні. Уточнюється, що в цьому році наша держава виробила
виробить 1 380 000 тонн курячого м'яса і займе 17-те місце у рейтингу найбільших виробників продукту. За прогнозами аналітиків, перше місце займуть Сполучені Штати, друге – Бразилія, третє – Китай. Замкне топ-20-ку – Австралія. Підприємство «Карпатсмоли» перевіряє антимонопольний комітет. Фахівців АМКУ цікавить продаж карбаміду формальдегідного концентрату у 2021 році. Адже зараз «Карпатсмоли» – найбільший постачальник сировини для виробників ДСП, фанери та іншої продукції для меблевої галузі. Єдині конкуренти компанії на українському ринку – це іноземні імпортери. Однак у квітні 2019-го Україна відмовилася від карбаміду формальдегідного концентрату з Росії – а минулого року припинила співпрацю із білоруськими виробниками. І після того, як підприємство «Карпатсмоли» стало найбільшим постачальником карбаміду формальдегідного концентрату для українських виробників, ті і почали скаржитися до АМКУ на цінову політику підприємства «Карпатсмоли». США та Євросоюз передумали відключати Росію від SWIFT у випадку посилення агресії проти України. Про таке повідомляють німецькі журналісти із посиланням на власні джерела в уряді. Зараз у Європі та США, кажуть журналісти, обговорюють можливі санкції проти Росії і при цьому питання із платіжною мережею намагаються обминати. Бо якщо Росія втратить доступ до SWIFT, це неминуче дестабілізує фінансові ринки. Крім того, цей крок посприяє розвитку альтернативної платіжної інфраструктури, в якій Захід уже не буде домінувати. Саме тому, за даними німецьких журналістів, замість обіцяного відключення від SWIFT, країни Заходу готують адресні економічні санкції проти найбільших російських банків. Повільними темпами відновлюється світовий ринок праці. За даними Міжнародної організації праці, цього року понад 200 мільйонів людей не зможуть знайти роботу. Докладніше про це дивіться далі. Світовий ринок праці відновлюється після коронакризи дуже повільно. За оцінками Міжнародної організації праці, цього року 207 мільйонів людей не зможуть знайти роботу. Експерти переглянули свій прогноз через нові штами коронавірусу та суттєву невизначеність щодо майбутньої еволюції пандемії. Криза позначилася на країнах неоднаково через нерівномірну вакцинацію, через різницю у можливостях надання державної фінансової допомоги. Деякі держави та регіони сьогодні почуваються краще в порівнянні з іншими. Країни з високими доходами в Європі та Північній Америці повертаються до докризових показників швидше. Але в інших частинах світу все змінюється не так швидко. На жінок нинішня криза вплинула більше, кажуть у Міжнародній організації праці. І її наслідки ринок відчуватиме щонайменше ще кілька років. А закриття закладів освіти та професійної підготовки матиме довгострокові наслідки для молоді. Одні з найстаріших у світі нью-йоркські вагони метро серії R32 – пішли на пенсію. Вони обслуговували пасажирів протягом 58 років. Нью-Йоркське метро придбало 600 вагонів цієї серії у компанії з Філадельфії. Виготовляли їх із нержавіючої сталі. Наприкінці 2000-х майже всі R32 списали. Більшість застарілого рухомого складу розібрали і затопили в Атлантичному океані заради створення штучних рифів. Але частину вагонів R32 відремонтували і вони досі перевозили пасажирів Нью-Йоркського метро. Виробники продуктів купили пільговий газ. На українській енергетичній біржі провели перші торги. Продавали газ із газ власного видобутку. Лише виробникам соціально значущих товарів. Більше та детальніше цю тему вже готова продовжити моя колега. Тож, Інно, тобі слово. Дякую тобі, Лесю. Справді, виробники соціально важливих продуктів змогли таки купити газ за зниженою ціною, а саме від 6 до 12 гривень за кубометр. Торги провели вчора, 17 січня, і ось на продаж виставили 1 035 000 кубометрів природнього газу. Продавати вдалося все, тож які особливості цих торгів і скільки компаній взяли участь? Про усе це ми розпитаємо експерта, який завітає до нашої студії вже через кілька хвилин. Це буде Максим Жук, громадський діяч, соціальний інвестор та підприємець. Тож не перемикайте, дочекайтеся. We'll be right back.
зростання відбулося за рахунок зростання зарплат. У першу чергу, і майже це був єдиний чинник, чому зросли доходи. Тому що кількість, наприклад, штатних працівників і загальна кількість застрахованих осіб, які сплачували внески протягом року, вони залишилися практично на тому самому рівні. Там була певна сезонна циклічність, але тим не менше. Тобто зростання доходів, зростання надходжень по ЄСВ повністю пов'язано із зростанням зарплат. І мінімальні зарплати в тому також. Тому що все-таки у нас є досить великий контингент застрахованих осіб, за яких внески сплачуються в мінімальному розмірі. Тобто це зростання зарплат. Вітаю глядачів першого ділового. Повертаємося до студії і далі говоримо про те, що виробники сільськогосподарських важливих продуктів змогли купити газ за зниженою ціною. А саме по 6-12 гривень за кубометр. До речі, торги провели вчора, 17 січня. На продаж виставили 1 мільйон 35 тисяч кубометрів природнього газу, а от продати вдалося все. Тож, які особливості цих торгів і скільки компаній взяли участь? Про усе це ми зараз будемо говорити із експертом, який завітав до нашої студії. Це Максим Жук, громадський діяч, соціальний інвестор та підприємець. Пане Максиме, вітаю вас. Доброго дня. Отже, давайте розпочнемо з того. Скажіть, як вам взагалі ось така ініціатива провести вперше аукціон з продажу газу для виробників важливих, значущих для українців продуктів харчування? Думаю, ініціатива хороша, така, перша в стране. Вот это, с этим можно поздравить правительство, с таким решением. Неоднозначно мнения у экспертов разные, у меня как предпринимателя тоже может быть мнение, хорошо это или плохо. Ну, наверное, хорошо, поскольку нужно разнообразить рынок в любом случае. Ведь электричество же уже поставляется несколькими компаниями, уже с прошлого года или ранее. Вот, настала очередь и газа. До речі, хочу одразу уточнити, дійсно, неоднозначні думки, які в соціальних мережах і у засобах масової інформації, там, де цитують експертів, хтось за, хтось проти. Ви, як підприємець, також казали про те. А чому, власне кажучи, є ті, хто проти? Мені здається, це прекрасна ініціатива. Всі ініціативи, які починаються, обычно починаються хорошо і за все хороше. В практиці далі вони можуть виливатися з учетом того, що люди бажають як-то більше отримати вигоду для себе, в різне. Тобто, якщо не контролювати процес, то він може перейти в какое-то таке внеінтересну ініціативу. Тобто, от продажа газу, ринок должен вирівняти. У всех равные условия, но в итоге потом оказывается, что у кого-то условия не очень равные, кому-то интересно получить больше. Ну, соответственно, за процессом нужно следить как-то со стороны контролирующих структур. Погоджуюся, мені здається, це взагалі окрема тема говорити про те, як може бути, як повинно бути на папері і як потім воно в реальності. Адже дійсно чомусь в Україні все красиво розписано і все має бути ідеально, але потім на практиці ми стикаємося з проблемами. Але давайте повернемося таки до торгів. Скажіть, як взагалі багато компаній взяли участь у біржових торгах? Ну, насколько я понял и следил по открытым источникам, это же интересная тема, там в газ выставили всего 6 компаний. Всего 6 компаний. Продали, как вы говорите, 1,34 кубометров. Там сумма сделок 1,7 миллиона. У меня есть некоторые цифры, я тоже посмотрел их перед тем, как идти на передачу. Вот. Ну, считаем, что от запланированного 80 миллионов в месяц, это только начало. Это как бы демонстрация возможности, что можно, да. Как бы. И действительно, рынок как бы регулирует цены, которые выставляют. То есть, в принципе, первая задача правительства – дать возможность купить по льготным ценам. В этом случае выполнено. Вопрос, как будет дальше. Ось, до речі, про 80 мільйонів кубометрів блакитного палива. Відомо, що їх повинні продати лише у січні 2022 року. І взагалі їх повинні продати виробникам хліба, олії, яєць, курятини, таким найбільш значущим продуктам із соціального набору. Це взагалі реально продати ось ці 80 мільйонів? Думаю, що це план, і це нереально продати таке кількість, тому що потребності у производителя несколько другі. Тобто хотілося б так продати, тобто це можливість купити газ недорого з собівартості, але думаю, що це план завищений. Просто знаєте, що цікаво, чому, приміром, ось такий план є у 80 мільйонів кубометрів, якщо, приміром, знають, що це нереально? Чи ввівся взагалі якийсь аналіз, скільки газу потрібно ось виробництвам? Я думаю, що у спеціалістів в «Нафтогазі» і в правительстві, звісно, був якийсь аналіз. Вони предполагали, чому вони таку ставлять. Ставили завищений спеціально, щоб показати, що є можливість, і щоб не створювати
информационного дефицита, что газ кончился, его нету, надо покупать. То есть объявили, что коридор большой, берите все, кому нужно. Ну, практика дальше покажет, как это будет происходить. Добре, а скажіть тоді ще такий цікавий і важливий момент, як до цієї ініціативи ставляться приватні газовидобувні компанії? Тому що там теж, я знаю, думки розходяться. Дехто навіть казав, що це незаконне рішення. Чому? Ну, естественно, в условиях, когда в мире объявили такие высокие цены, вдруг, я считаю, это все искусственно создано. Вообще, все вот это движение вокруг газа, он же не в дефиците, его же достаточно. И в Украине достаточно своего газа. Это искусственная ситуация. Естественно, когда можно продать газ дорого, то частная компания, естественно, работая на прибыль, не хочет продавать его дешево. Это нормально. И возмущается, говорит, ну как это так нас ограничивает возможности продать дорого? Но я считаю, это не совсем верно, поскольку это спекулятивная ситуация. Откровенно спекулятивная. Она и в мире спекулятивна, и у нас. Правительство правильно делает, что в какой-то части ограничивает эту спекулятивность. Иначе окажется так, что нет газа для хлеба. Покупайте по 1000 долларов за кубометр. До речі, ви кажете про те, що це може бути штучна взагалі ситуація на газовому ринку. Штучна для того, щоб зависити ціну на нього, щоб потім дорожче продати? Процес сложный, многогранный. Естественно, нет такого понятия, как стихийное регулирование рынка. Это так, как бы, учат в знании. Но на самом деле рынок регулируется крупными операторами. И то, что происходит в мире сейчас, там много процессов. Это в целом ситуация, созданная искусственно для поднятия стоимости ресурса как такового, и газа в том числе. Насколько это будет, насколько это продержится, мы посмотрим. Это можно провести аналогию с валютным рынком. Его постоянно трейдеры колеблют. Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Когда были национальные валюты, марка, франк, фунт, их в свое время колебали так, что было принято решение сделать евро. Ну, так очень совсем просто. Оно теперь меньше колеблется. Ну, теперь смысл в ресурсах. Газ, нефть, их нужно колебать, чтобы создавать какую-то стоимость такую, ну, создавать, грубо говоря, дефицит. Дефицит, зрозуміло. Давайте ще трошки повернемося до самого аукціону. Знаєте, цікавий такий момент. От, знаючи реалії України, в якій ми живемо, наскільки можливо взагалі таке, що до аукціону, приміром, в подальшому можуть долучатися компанії, не знаю, якимись шляхами своїми, які не є виробниками ось цих важливо соціально значущих продуктів. Тобто, чи можна обійти закон, чи знайдуться такі? Ну, може бути, не скільки обійти, скільки яким-то образом прирівняти себе к производителю соціального продукту. Ну, я думаю, можливо. Можливо, тому що до того, несколько лет назад, речь шла о том, что цены на газ нужно выровнять всем, поскольку под видом котельных, закупок для котельных, закупают химпроизводство. Каким образом, непонятно. Но я считаю, что это не стихия рынка и не объективное обстоятельство. Это недоработка контролирующих органов, которые призваны смотреть, кто проходит, кто не проходит. Ну, до речі, хто повинен контролювати? Які органи уповноважені? В данном случае есть комитет, который в Минэнерго сделали специально для этого. Ну, какое-то время он будет работать, исполнять. А через какое-то время, естественно, оно все будет плавно, контроль снижаться, требования. Про контроль. Знаете, что ще мене хвилює? От правда, коли ми говоримо про якісь керуючі управлінські органи, завжди з'являється корупційна схема. В цьому випадку це можливо? Конечно, можливо. Ну, конечно, можливо. Там вопрос відповідальності, она ж не прописана. Там же не написано, что будут сажать за допуск компаний, которые не соответствуют, и кто будет это определять. Поэтому все допустимо вполне. Ну, будем считать, что все приличные, все придерживаются этики деловой, и там будут компании только те, которые действительно производят социальные продукты. Ну, думаю, в первый год точно будет так. До речі, також ще цікавий момент, знайшла інформацію, що це відбувається все ж таки, ось цей аукціон в рамках формування ринку газу взагалі в Україні. Просто чому тоді ось фігурує обмеження терміну обов'язкової біржої торгівлі 1 травня? Действительно странно и действительно странно, что... Просто вот звідки 1 травня? Есть к этому моменту довольно простой. Рынок газа, ну какой в Украине прям свободный рынок газа? На нем оперируют несколько компаний, которые сложились исторически. Нафтогаз и еще. Поэтому это в любом случае рынок не свободный. Это как бы биржа предложения. А срок такой выставили. Правительство рассчитывает, что к весне отопительный сезон сойдет, и горячка в газе сойдет. Спаде ажиотаж, так это называется, да, да, плюс непонятно почему рассчитывать на то, что будут поставки сжиженного газа из Америки в Европу, и каким-то образом они повлияют на... Ну, это не совсем корректно, скажем так. Это такие благие ожидания или розовые такие ожидания. Опять же, вы правильно задали вопрос. Производители газа хотят продавать его дорого. Поэтому
Удержатся ли цены или будет это действовать так? Это большой вопрос. И почему 1 мая должен спать ажиотаж на газ? Непонятно. Ну, будем считать, что да. І, до речі, якщо ми говоримо про аукціон, який відбувся ось вчора вперше і все розкупили, чи можна говорити про те, що в подальшому це буде звичною практикою для України і от будуть знову такі аукціони проводитися? Теоретически, да, но нужно смотреть потребности. То есть потребности производителей социальных продуктов, они более-менее конкретные. Нужно смотреть, какой примерно объем. Вот он будет выкупаться, естественно. А уже дальше, ну, либо развивать производителей, и он будет действительно выкупаться в том объеме, который правительство запланировано. Либо это будет колебание. Вот что-то продали, а что-то осталось. Возможно, это какой-то механизм снижения цены, что, ну, газ же есть, можно брать. А до речі, про ціни, ось ми ще не поговорили, які були виставлені, да, от, на аукціоні. Наскільки ви оцінюєте ці ціни? Вони адекватні, завишені? Наскільки вони під силу виробникам? Я не производитель газа, як предприниматель, но к производству имею мало отношения. Хотя по открытым данным себестоимость у нас там порядка 3500 гривен. Соответственно, цена продажи в 11 и выше – считаем, что завышено. Но поскольку правительство нас тянет к европейским ценам, хотя тоже, на мой взгляд, как предприниматель, это неверно. Украина – это одно, европейский рынок – это другое. С учетом того, что у нас есть собственный газ, и «Нафтогаз» предполагал довести добычу до 28 миллиардов кубометров, то зачем, к чему у нас должны расти цены, если речь идет о развитии внутреннего рынка? Но тут мы уже видим некоторые противоречия. То ли мы развиваем рынок внутренний, то ли мы продаем газ дорого, то ли обогащаются газодобывающие компании, то ли у нас развивается промышленность. Потому что дорогой газ – это неверно. До речі, про ціни взагалі на газ і про виробників. Зараз дійсно ледь не в кожному супермаркеті нам, коли ми кажемо про те, що зростають ціни на продукти харчування, нам кажуть, це ж не ми винні, дорожчає газ. Тому у мене таке питання. Ось цей аукціон, який відбувся, чи може він взагалі от в подальшому вплинути якось на ціни, зупинити ось цю інфляцію на продукти харчування? Ні, ні, существенно ні. Тобто ми не можемо тепер казати, ви ж купили газ дешевше, тобто це в жодному разі на нас, споживачах, ніяк не відіб'ється? Тому що в производстві не тільки газ составляющая в себестоимости. Да, он существенный. Пекарня, которая отапливается газом и газ у нее в производстве, это существенно. Но в целом в пищевой промышленности газ только одна из составляющих. А чому тоді от урядовці заявляють про те, що проводимо цей аукціон для того, щоб стримати ось це зростання цін на важливі продукти харчування? Ну, что-то же надо делать. Ну, что-то же надо делать. Поэтому правильно, правительство каким-то образом пытается влиять на это. Это нормально. Это одна из его функций – влиять на происходящее. Але ми розуміємо, що це, знову ж таки, пафосні промови, гучні заяви, але на наших гаманцях це ніяк не відобразиться. По-хорошому, да. По-хорошему, да. Если говорить о том, чтобы правильнее делать, это тоже всем известно и правительству, и этому, и до этого, и 10 лет назад было известно. Нужно развивать собственную добычу газа. Это было известно еще тогда, когда цена с газа менялась с 50 долларов на 200-300. Речь шла о том, что давайте развивать свою внутреннюю добычу, и мы не будем зависеть от колебаний цен на газ в мире. Ну, вопрос, делается это или не делается. И кто понесет за это ответственность? А коли взагалі можна буде говорити про те, що Україна збільшує видобуток власного газу? Тоді, коли показатели будуть увеличуватися. Коли ми бачимо, що «Нафтогаз» відчитається. Ми інвестували, увеличили, у нас є власний газ. Нам не потрібно звертатися і дивитися на ціни, які на європейській біржі. Тому що це у них немає газу, а у нас є. Я зрозуміла. Пане Максиме, дякую вам. Мені здається, що ви у нас сьогодні розвінчали міфи. Тобто, принаймні, глядачі наші тепер знають, що цей аукціон і оцей газ, який продали для підприємців, для виробників, він, зрештою, не вплине на ціноутворення. Ну, шкода. Хотілося б, щоб трохи дешевше став споживчий кошик в Україні, але маємо те, що маємо. Совершенно вірно. І ще дякую вам, що долучилися до нашого ефіру і також завітали до нашої студії. Вам дякую. А нашим глядачам нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Максим Жук, громадський діяч, а також соціальний інвестор та підприємець. І говорили ми про те, що компанії, які виготовляють та продають важливі соціальні продукти для України, мали змогу купити газ за дешевшими цінами. Залишайтеся з першим діловим.
Сьогодні монетки майже ні в кого не асоціюються з великими грошима. Нині це дріб'язок, який надокучливо дзеленчить у кишені. Всі намагаються швидше збути його з рук. Але так було не завжди. У світі досі існують монети, які коштують мільйони доларів. Їх збирають скажені колекціонери, ті, що мають безліч грошей і пристрасть до унікальних монет. Найдорожча на сьогодні монета у світі називається «Розпущене волосся». Це перший американський срібний долар 1974 року випуску. Його викарбували на монетному дворі Філадельфія. Це одна із найрідкісніших та найцінніших монет в історії США. На аверсі зображений образ свободи – дівчина із розпущеним волоссям. Звідси, власне, й назва. А на аверсі – білоголовий орел, обрамлений оливковими гілками. Монету «Розпущене волосся» визнали найдорожчою у світі офіційно, адже її продали на аукціоні за рекордні 7 мільйонів 850 тисяч американських доларів. Наступна найдорожча у світі монета – золотий подвійний флорін під назвою Едвард III. Це англійський гріш, який дійшов до нас із середньовіччя, а точніше із 1343 року. Едвард III, якому і присвячена монета, був королем Англії упродовж 50 років. Його вважають одним із найуспішніших англійських монархів середньовіччя. Йому вдалося перетворити англійське королівство на одну із найпотужніших військових сил у Європі. Номінальна вартість монети Едуарда III всього лише 6 шилінгів. Утім, на аукціоні її продали за нереальні 6 мільйонів 800 тисяч доларів. На третій позиції – маленький срібний долар 1804 року випуску. На вигляд він дуже крихітний, був випущений спеціально для короля Сіаму, пристрасного колекціонера і любителя всіляких нумізматичних рідкостей. У 2001 році цю монету придбали за 4 мільйони 140 тисяч доларів. Старі монети нині, звісно ж, втратили своє первісне призначення. З ними неможливо піти в магазин за покупками, але вони коштують шалених грошей. Колекціонери без жалю віддають за шматочок металу мільйони доларів. Якщо є якісь домовленості з компаніями, які зацікавлені в такому просуванні своєї продукції, і вони пообіцяли, що прийдуть на український ринок, можливо, ну, це має сенс. Проте те, наскільки сьогодні українці мають платоспроможність це купувати, звісно, що дуже малий відсоток. Хоча суспільство розшароване серйозно. І якщо ми говоримо про великі масштаби низькодоходності, все-таки у нас є сегмент людей, здатних купувати дорогі речі. Можливо, це їх зацікавить. І, ну, як суттєво зростуть продажі цих автомобілів в Україні. Проте я не думаю, що це якимось чином відіб'ється принаймні на чомусь, крім можливості домовитися з якимось інвестором, щоб він прийшов в Україну. Отже, вітаємо знову всіх глядачів, хто долучається до першого ділового. Наша команда і пильне око нашої редакції слідкує за усім важливим, що відбувається в Україні та світі. Ми промоніторили інформаційні стрічки і вже маємо актуальну інформацію саме на цю годину. Тож далі будемо говорити про таке. Переходимо до найактуальнішого. Україна подала запит на консультації до ЄС через обмеження на транспортуванні товарів українськими перевізниками, які запровадила Польща. Ця інформація поки не оприлюднюється публічно, але таке рішення підтверджують урядові джерела, причетні до цього процесу. У відповідності з угодою про асоціацію, початок цих консультацій є першим формальним кроком до арбітражної суперечки через невиконання Євросоюзом своїх договірних зобов'язань. Урядовці кажуть, що це був вимушений крок, адже минулий рік став критичним в автомобільній історії Україна-Польща. Проблема полягає у тому, що Польща обмежує проїзд українських вантажівок з експортними товарами, як до польських покупців, так і транзитом до інших держав. Уряд Польщі не видає необхідну кількість дозволів для українських перевізників. Сподіваюся, що ця ситуація в найближчому часі стабілізується, і наші перевізники зможуть експортувати товари як і до Польщі, так і до інших країн. Дійсно, я ж продовжу. В Міністерстві інфраструктури оцінили збитки українських експортерів у близько 500 мільйонів євро за минулий рік та прогнозують їх зростання у цьому році. В уряді, попри публічні оптимістичні заяви, не надто розраховують на мирне владнання суперечки, адже усі попередні спроби переконати
змушувати таки Польщу виконати її зобов'язання, завершилися, знаємо, нічим. А от публічні попередження з боку нашої держави не мали впливу на позицію Варшави. А ми рухаємося далі. На 10-15% може подорожчати земля у 2022 році. Такі прогнози називають в Комітеті Верховної Ради України із питань аграрної та земельної політики. Я ж нагадаю, зараз взагалі середня ціна гектару землі становить близько 33 тисяч гривень. Загалом, після відкриття ринку землі в Україні відбулося 29 тисяч попереджень купівлі-продажу земельних ділянок загальною площею 105,5 гектарів. Середній розмір проданої ділянки – трохи більше 3,5 гектарів. Найбільшу за площею ділянку – це 67 гектарів – продали на Харківщині, а от найдорожчу – у Львівській області. І її ціна сягнула 5 мільйонів гривень. А далі переходимо до авіапростору. Низка американських авіакомпаній звернулася до Федерального управління цивільної авіації через негативні наслідки для авіації у разі розгортання поблизу аеропортів інфраструктури 5G. Відтак, всім авіаперевізники вважають, що техніка для 5G може вивести з ладу значну кількість широкофюзеляжних літаків. А це ж, в свою чергу, означає, що можуть бути взагалі скасовані понад 1000 рейсів і сотня тисяч пасажирів, ви тільки уявіть, взагалі не зможуть здійснити політ. Авіакомпанії просять не розташовувати вежі 5G на відстані менш ніж 3 км 200 метрів від злітно-посадкових смуг. Таке звернення від компанії надіслано до Національної економічної ради Білого Дому у Міністерстві транспорту США та до Федеральної комісії зв'язку. А ми переходимо до міжнародних новин. Індонезія перенесе свою столицю із Джакарти на схід острова Камалімантан. Нове місто називатиметься Нусантара. З індонезійської ця назва перекладається як архіпелаг. За словами президента країни, було приблизно 80 варіантів назв для нової столиці, тому фінальний варіант обрати було, як бачите, непросто. Місцева влада ще не вирішила, чи буде нова столиця цілим регіоном чи просто містом. Знайти нове місце для столиці Індонезія вимушена через перенаселеність Джакарти. У місті живе більше 10 мільйонів людей, а ще через кліматичні зміни, адже Джакарта поступово йде під воду. Це правда, Індонезія омивається двома океанами, Тихим та Індійським, і там справді біда в місцевих мешканців, тому що коли вода піднімається, затоплює цілі міста і села. Міста і села, так, знаємо. А ми рухаємось далі. Національний банк розширює можливості для проведення операцій на платіжному та фінансових ринках. Про це повідомляють у самій головній фінустанові країни. Ширшим стане коло представників, з якими резиденти зможуть здійснювати розрахунки в іноземній валюті на вторинному ринку ОВДП, а також із небанківськими установами, інвестиційними фірмами. Також Національний банк забезпечить можливості для впровадження банкам на ринку платіжних послуг України нових моделей транскордонних переказів. Також НБУ актуалізує окремі норми з метою взагалі спрощення для громадян процедури переказів у незначному розмірі за кордон для оплати продукції, робіт, послуг, товарів, от що набуваються ними за межами України для власного споживання. Тож цю тему ми продовжимо далі у нашій студії вже з гостем нашого ефіру, адже до нас долучиться Ярослав Колесник, член наглядової ради Асоціації українських банків. Тож дочекайтеся, ми повернемося в студію вже за мить, буде дуже цікаво. Правильна, здорова, розумна промислова економічна політика. Дуже добре, що президент цей закон підписав. Тепер у уряду є півроку на те, щоб розробити підзаконні акти, без яких цей закон не запрацює. Тож Верховна Рада свою частину роботи зробила, тепер уряд має зробити свою частину роботи. І після цього цей закон запрацює. Уряд вже 4 чи 5 років виконує програму підтримки виробників аграрного машинобудування. Можливо, ви навіть її висвітлювали. Це коли українські аграрії, купуючи техніку українську, в якій є певний відсоток локалізації, вони отримують компенсацію частини цієї техніки. Це інша програма.
тема, вона не має ніякого відношення до, власне, закону про локалізацію, але через її існування у уряду є механізм визначення локалізації. У уряду є вже досвід визначення локалізації в машинобудівних товарах, у уряду є відповідна, ну, така організаційна інфраструктура, тобто є комісія, є якісь підходи, як вони це роблять, тому для них визначення локалізації в машинобудівних товарах – це вже не щось нове. Вони 5 років цим вже успішно займаються, в цій програмі не було ніяких там негараздів, чи скарг, чи скандалів, чи щось таке, тому у уряду є позитивний досвід, як це робити, тому головне, щоб якщо у уряду буде бажання розробити цю підзаконку, вони навіть швидше її розроблять, ніж за півроку. Вітаю глядачів, які долучилися до ефіру першого ділового. І нагадую, далі говоримо про те, що Національний банк України розширює можливості для проведення операції на платіжному та фінансових ринках. Зокрема, регулятор уточнює умови проведення валютних операцій. Тож, які взагалі зміни відбулися? Ми будемо уточнювати в нашого гостя. Це Ярослав Колесник, член наглядової ради Асоціації українських банків, який завітав до нашої студії. Пане Ярославе, вітаю вас. Добре. Отже, анонсували тему, на яку будемо з вами зараз спілкуватися. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі ставитеся до цієї ініціативи? Ви знаєте, я вітаю таку ініціативу. Вона в напрямку все-таки валютної лібералізації. Над цим в Україні вже працюють, напевно, останніх років 20, так, якщо не менше. І це в цілому дуже вірне рішення, тому що ситуація з валютою, вона достатньо цікава в Україні. Ви знаєте, що населення в основному теж зберігає в своїй масі кошти, якщо довгостроково, в твердій валюті, в більшості в доларах, менше в євро, але так чи інакше якісь там корзини вони зберігають. Але ці гроші погано працюють, тому що відсотки по депозитах в банках вони невеликі. Тому рішення залучити до купівлі-продажу на вторинному ринку чи ОВДП через інвестиційні компанії досить цікаве. Тут, До речі, от одразу в мене питання до вас виникає. Якщо ми говоримо про ці компанії, хто буде контролювати взагалі якість цих компаній? Це ж важливо. Який регулятор, який орган? Ну, це надзвичайно важливо. Я можу вам сказати, якщо дещо повернутися в минуле, то я дуже шкодую, що мільярди гривень були втрачені юридичними, фізичними особами в результаті банкрутства банків. І я абсолютно переконаний, що проблема тут не тільки в менеджменті банків чи у власниках. Найменше це 50% якраз це моніторинг регулятора. Найменше. І на превеликий жаль, мені невідомо, щоб чиновники, які, на яких покладена така функція контролю, були якось покарані, хоч в якоїсь мірі відповідали за те, що вони неефективно спрацювали. І в результаті ми маємо серйозну проблему і дуже великі збитки для економіки в цілому. В даному випадку, я знову підтримую вашу позицію, дуже важливо, хто і як буде контролювати процес. Тому що на сьогодні трошки інша ситуація. На сьогодні нам важливо перше, а це все-таки чіткий контроль за виконанням закону про відмивання коштів і про фінансування тероризму. Ну, ми знаємо, яка ситуація в Україні. Я не хочу в цьому напрямку далі говорити, але надзвичайно складна. І тут на регулятора покладені серйозні функції. Є питання фінансового моніторингу, є спеціальні департаменти, є група людей, які мають це контролювати. І наскільки вони ефективно будуть, і тут ви праві. Тому що лібералізація правильно, але використання коштів не за напрямку. Знаєте, от я ж недаремно теж про це запитую, адже ми знаємо, що все ж таки є зараз у інвесторів якась така боязнь, недовіра до фінансових установ. Отже, якщо цей контроль буде посилений, якщо він буде відбуватися, ну, так, як потрібно, як ви думаєте, інвестори зможуть все ж таки перебороти оцю боязнь співпрацювати з українськими фінансовими установами? Знаєте,
Інвестори ж вони поділяються на декілька категорій. Ті, які хочуть заробити, отримати швидкі гроші, вони готові до певних ризиків, тому що вони працюють. Тобто вони теж це все моніторять, аналізують? Вони слідкують за цим, і це абсолютно нормально. Я більше скажу, це питання цікаве в тому, що, скоріше всього, регулятори і уряд більше хочуть залучити як населення, так і невеликих інвесторів до ОВДП, до цінних паперів. Зрозуміло. Тому що їх сегмент досить невеликий, але він достатньо цікавий і перспективний. Оце, власне кажучи, моє наступне запитання. Дуже хотіла уточнити, для чого цей крок? Чому регулятор вдався до такої дії? Тепер це я зрозуміла. Для того, щоб все ж таки залучити. Для того, щоб все-таки ОВДП отримали розповсюдження більше по ринку. Тому що доля їх, доля от невеликих інвесторів, особливо населення, достатньо невелика. Але це реально цікава ситуація, тому що прибутковість державних цінних паперів і тих же валютних сертифікатів Національного банку набагато вища, чим прибутковість по депозитам. І ми розуміємо, що воно може дати ефект. Якщо буде ефективно використовуватись, тут маю здати ремарку, що на фразу «може». Тому що все залежить все-таки від комісійних і умов, на яких будуть працювати. Якщо комісійні будуть достатньо завищені, то, напевно, ефект буде невеликий. До речі, ще один важливий момент. Також знаю, що у НБУ зараз говорять про можливість запровадження на банківському українському ринку можливість транскордонних переказів. Що ви про це можете сказати? Для чого ця відбувається зараз новація? Я думаю, є два напрямки. По-перше, знову ж таки, можливо, краще контролювати перекази, тому що вони на сьогодні, якщо використовуємо компанії, які тільки спеціалізуються в цьому, в них, до речі, фінансовий моніторинг на достатньо низькому рівні. І відслідкувати, хто кому які кошти перевів, важкувато. Якщо ми залучимо до цього банки, в яких все-таки більш високий рівень фінансового моніторингу, от, але при цьому клієнт отримує більший спектр можливостей використання своїх коштів, ну, наприклад, там на депозити, транзитом, відкрити там поточний рахунок, потім депозитний, потім ще якийсь комплекс послуг, і при цьому вартість послуг буде значно нижче, то, можливо, і знову ми отримуємо більший ефект, більш кращий ефект, і це буде більш ефективно. Я також думаю, що це правильний крок. До речі, про ефективність взагалі банківської системи, якщо ми говоримо про запровадження нових моделей, чи можна сказати, які от закордонні механізми можна було б зараз впроваджувати на вітчизняному ринку? Ви знаєте, я маю вам сказати, що на сьогоднішній день рівень послуг, які дають українські банки, не набагато відрізняється. А, тобто ми не сильно відстаємо навіть від Європи? Ні, абсолютно. Більше того, я не буду тут говорити про рекламу якимось компаніям, але вони успішно роблять свої стартапи за межами України, і вони там працюють. Тому, ну, ви знаєте, це достатньо широке питання, але банківська система України, вона певною мірою унікальна, тому що вона побудована більш на останніх. Ну, сьогодні, якщо не враховувати те, що зайшло таке поняття, як блокчейн, то ми можемо говорити, що все-таки рівень послуг банківської системи України достатньо високий. І якість їх також абсолютно нормальна. Друге питання – це, знову ж таки, вартість цих послуг, наскільки вони корелюються з можливостями населення. Тут вона, мені здається, комісійні трошки завищені. Угу. До речі, про комісійні і про взагалі нові послуги. Знаємо, що зараз також у НБУ аналізують можливість спростити перекази для українських громадян за кордон. Тобто, якщо оплачується якийсь товар, продукція чи послуги ця ініціатива. Як ви до неї ставитеся? І що взагалі тут можна зробити? Оце взагалі питання достатньо правильне. І от, знову ж таки, в напрямку лібералізації. Тому що так чи інакше, будемо відвертими, населення та певна частина, яка шукає цих, вони знаходять ці механізми. Вони все рівно знайдуть так, вони знаходять ці механізми. Можливо, вони там більш складніші, там і використання якихось третіх осіб чи компаній за кордоном. Але ж все-таки вони це питання вирішують. Тому лібералізація в цьому напрямку – це якраз приєднання до європейського рівня послуг. Я в цілому підтримую. Єдине застереження, про яке ми вже з вами говорили, все-таки фінансовий моніторинг має працювати. До речі, якщо ми говоримо про фінансовий моніторинг, то можна ось тут сказати про те, що відбудеться ось добровільно-примусове перерахування в національну валюту всіх переказів, які заходять за кордону в Україну? Ну, наскільки я пам'ятаю, ті постанови, про які ви сьогодні почали говорити, вони абсолютно недавні. Ні, там немає добровільно-примусового, там все-таки написано за згодою. Чи відправника, чи отримувача. От. Перепрошую, зрештою, це право, воно таки залишається воно за клієнтом обирати? Воно залишається за клієнтом, так. І
і тут дійсно важливо, тому що якщо не буде згоди, то все-таки можуть бути зловживання в плані там курсу конвертації, розумієте? Я вже не говорю там про якісь інші, але конвертація може бути по невигідному курсу. І тут вже питання, власне, клієнта. Чи згоден він на такий рівень конвертації? Зрозуміло. До речі, також іще, якщо ми говоримо про ці новації, які взагалі запроваджуються, ви вже згадували про те, що це ось нещодавно відбувається взагалі в Україні. Чи може взагалі це свідчити про те, що от банківський сектор в Україні розвивається? Тобто, знаєте, просто є от експерти-оптимісти, є реалісти, є песимісти. Дехто каже, що попри там звіти НБУ про те, що ми там не просто в посткарантинний, в карантинний період виживаємо, а банки навіть нарощують свою потужність. Все ж таки, де правди шукати? Ви знаєте, ну я би сказав, що це достатньо стриманий розвиток. Це він стриманий. Можливо, ми зараз знаходимося в якомусь такому зовсім іншому стані, але ми могли б розвиватися набагато швидше. А чому могли б? Що гальмує цей процес? Що заважає? Мені здається, тут багато моментів. Вони певною мірою виправляються. Виправляються в якому напрямку? Ну, там от пропозиції, там кредитування 5-7-9, там підтримка. Але на сьогодні комерційні банки все-таки вони зайняті якимись більш внутрішніми проблемами і вони достатньо стримані. Напевно, це все-таки накладається загальна ситуація в Україні. Ну і я, напевно, буду просто повторюватись, ризики, пов'язані там з вирішенням спорів, вони залишаються і на сьогодні досить великі. І це все, мені здається, що на сьогодні це є ключовим стримуванням, тому що судова система і пошук, значить, якихось рішень чи можливості до зловживань через слабку систему. Тобто тут можна говорити про недосконалість взагалі судової системи в Україні? Ну, вона в цілому, ну, рівень довіри до неї і недосконалість, вона стримується. Тому що основний же драйвер – це кредитування, розумієте? Якщо я не впевнений, що все-таки застава спрацює, то мені дуже важко дати кредит, якщо я можу зрозуміти, що, наприклад, там застава, як було реальні приклади, навіть були рішення там певної адміністрації переписати адресу цієї застави, то ви отримуєте, що ваша застава вже не за тою адресою, відповідно, вона не працює. До речі, ось, пане Ярославе, ви ще сказали, що одним з таких чинників, який гальмує цей процес розвитку, є внутрішні проблеми комерційних банків. А які зараз от найпоширеніші проблеми саме в таких комерційних структур? Ну, їх ні. Тут, ви знаєте, це якраз таке питання, що у кожного банку, якби вони на своєму рівні. Великі банки – це одна проблема. От, там проблема кадрів, кажу, проблема ризику. Малі банки, там у них зовсім інша проблема. У них там все-таки вимоги до капіталу. Все-таки вони мають позбутися проблемних кредитів і таке інше. Ну, кожен вирішує якось сьогодні. Але якщо говорити в цілому, це таке стримане, але зростання. Тоді давайте знову про хороше, про новації, які запроваджує НБУ. Бо зрештою всі ж ми сподіваємося на краще. Отже, як ви думаєте, чи прораховують взагалі в Національному банку України грошовий приріст, який можуть дати ці новації? Тобто на економіку країни, як це вплине, якщо глобально от про це говорити? Ну, наскільки мені відомо, певний прорахунок є. Але знову ж таки, оскільки ми знаємо, що ситуація-то в Україні достатньо складна і тіньовий ринок достатньо великий, то ці прорахунки, вони досить приблизні. Приблизні, але зрештою, все ж таки, в НБУ можуть бути прорахунки? Вони прораховують, так, вони прораховують, в них є відповідні департаменти, які все-таки прораховують ефективність відведення. Ну, ви ж знаєте, певні цифри, то вони сьогодні на слуху, тобі ж, наприклад, рівень коштів, який заводиться в Україну, так, там, коливається 14-16 мільярдів, там, в залежності від року, наприклад. І вже виходячи з цього, вони знають, все-таки, компанії, які проводять транзакції, скільки транзакцій, які комісійні, які прибутки рухаються. Тобто це все є. Ну, таки, якщо ми повертаємося до ОВДП, то там взагалі контроль достатньо чіткий. Ми знаємо, скільки було придбано, скільки їх є на вторинному ринку, вартість, прибутковість їхніх. І таке інше. До речі, про ОВДП, якщо ми повернемося до цієї теми, знаємо, що регулятор намагається от надати дозвіл здійснювати розрахунки з інвесткомпаніями саме в іноземній валюті. Це може якось вплинути взагалі на ринок ОВДП? Може, я говорю, він може його розширити, якщо будуть правильні. І це буде логічно, це буде достатньо ефективно, тому що ну, найкраще все-таки запозичення – це внутрішні запозичення, хоч вони і дорожчі, але таким чином ви
запрошуєте населення до інвестицій всередину країни. Всередину країни, безумовно. Так, і це важливо. Більше того, ці гроші фактично ж не працюють, якщо їх правильно залучити і використати. Так що я розцінюю це як правильний крок, але є певні ризики. До речі, ось в НБУ також кажуть, що ось цей крок, він зможе навіть збільшити попит на ОВДП. Це дійсно так? Безумовно. Буде інформація, розумієте. Інвестиційна компанія – це зовсім інша ніша. Вона спеціалізується в цьому. Вартість там обслуговування в неї, знову, це залежить від того, наскільки широка ліцензія в інвестиційних компаніях, чи не роздорожчає, тому що там же ж клієнт має сплачувати і за рахунки, і за щомісячне обслуговування, чи річне, і таке, що там достатньо великий спектр. Достатньо великий спектр платежів, так. Да. І наскільки він в цілому буде вигідніше, але інвестиційна компанія може зробити це дешевше, вона більш активно буде шукати клієнтів, таким чином ми зможемо отримати результат більш широкого розповсюдження ОВДП серед населення. А вже гарантія тому, що це там дійсно є плюси в цьому, не будуть агітувати за ОВДП, але в цілому воно більш цікаво, чим депозит. Хоча більш складний інструмент, тому що там немає податків, там повністю покривається вся сума, а не тільки 200 тисяч умовно. От у вас є там 500 тисяч, ви думаєте їх розмістити, от ви їх тримаєте в гривні. Зараз, правда, це знову таки складне питання інфляції, тому що вона зараз у всьому світі так, є. Так, тому що інфляція зростає. І вона зростає, але все-таки там інфляція в валюті, вона трошки менше. Через те інвестиції, через власні інвестиції, через державні цінні папери, вони можуть бути цікавими. Зрозуміло. Пане Ярославе, ось ми з вами поговорили взагалі про новації, які намагаються запроваджувати регулятор на ринку банків України. Користуючись нагодою, що ви звітали до нашої студії, хочу ще спитати, як ви вважаєте, яких новацій ще не вистачає? От чого б хотілося все ж таки і підприємцям, і виробникам, і бізнесу малому і середньому, для того, щоб простіше, краще, легше було і бізнес вести в Україні, і працювати? І для споживача кінцевого, зрештою. Ви знаєте, по-перше, дійсно не вистачає стабільності. По-друге, ми вже з вами говорили, це все-таки навести лад в судовій системі. Все ж таки, знову повертаємося до основного. Нічого нового, напевно, не я один. Тисячі людей говорять сьогодні про це в Україні. І це вже не це питання, яке реально стримує все. І якщо тільки ми отримаємо вирішення цього питання, ми свого часу обговорювали, як вирішити це питання, яке право заводити. Впевненість в тому, в захисті позичальника і в захисті кредитора, що якщо він виконує свої зобов'язання, то все в нього буде нормально. Якщо в них у кожного буде своя впевненість, тоді ми отримуємо достатньо швидке зростання. Сьогодні просто цієї впевненості немає. Нам залишається говорити про це. Я думаю, можливо, хтось нас почує, нас дивляться, нас бачить, нас цитують. Тож сподіваємося, що дійсно щось буде змінюватися. Бо бачимо, що якісь кроки, принаймні, регулятора робляться, але розуміємо, не все це завжди залежить від тільки Національного банку України. Абсолютно. Тут треба бути об'єктивним. Абсолютно. Так. Пане Ярославе, дякую, що завітали до нашої студії за конструктивний діалог. В свою чергу нашим глядачам нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Ярослав Колесник, це член Наглядової ради Асоціації українських банків. Залишайтеся з Першим діловим. $150 мільйонів продав на міжбанку Національний банк України. Спочатку було продано 100 мільйонів за курсом 28 гривень 11 копійок за 1 американський долар. Потім ще 50 мільйонів за курсом 28 гривень 15 копійок за долар. В регуляторі зазначили, довідкове значення курсу гривні у відношенні до долара США станом на 12 годину знизилося до 28 гривень 10 копійок за долар. За останні два місяці курс національної валюти становив 2 гривні до долара США станом на 11 листопада минулого року він становив 26 гривень 5 копійок за долар. 2 мільярди 800 мільйонів гривень становило надходження коштів до банків, що ліквідуються за підсумками минулого року. Сума включає кошти, виручені від продажу активів та оренди майна банків, погашення кредитів і цінних паперів. 2 мільярди 400 мільйонів гривень склали кошти від продажу активів банків станом на початок цього року. Минулого року було проведено 4,5 тисяч відкритих електронних аукціонів у системі «Прозоро-продажі». Більше 300 аукціонів були результативними із загальною сумою реалізації лотів 2 мільярда 260 мільйонів гривень. Найрезультативнішим став другий квартал, коли сума реалізації лотів сягнула 1 мільярда 400 мільйонів гривень.
470 кредитів на загальну суму 683 мільйона гривень видали уповноважені банки за попередній тиждень за програмою пільгового кредитування бізнесу 5,79%. Загалом від моменту запуску програми було видано понад 35,5 тисяч кредитів на суму 82,5 мільярда гривень. Зокрема, найбільше 49 мільярдів гривень в якості антикризових кредитів на поповнення оборотних коштів та 23 мільярда 200 мільйонів гривень були видані в якості рефінансування попередньо отриманих кредитів. Лідерами за кількістю отриманих позик стали Львівська, Харківська, Дніпропетровська, Київська та Одеська області, а також місто Київ. За 4 тижні програми «Є-підтримка українці» витратили майже 1,5 мільярда гривень. За даними Мінекономіки, від початку запуску програми понад 7,2 мільйона українців подали заявки в Дії на отримання 1,000 гривень за вакцинацію. Зокрема, за видами витрат найпопулярнішими стали книжкові магазини – 490 мільйонів гривень, кінотеатри – 386 мільйонів гривень, театри, концерти та розважальні послуги – 188 мільйонів гривень, залізничні та авіапасажирські перевезення – 180 мільйонів гривень та спорт – 146 мільйонів гривень. Офіційний курс НБУ становить 28 гривень 12 копійок за 1 американський долар. Повертаємося до студії «Ділового ранку» і вітаємо усіх, хто долучився до нашого ефіру у цій порі. І нагадую, що зараз говоримо про актуальні події, які відбуватимуться сьогодні. Традиційно у нас це анонс подій сьогоднішнього дня. Тож розпочнемо із того, що сьогодні, 18 січня, завершується візит до України міністра закордонних справ Канади Мелані Жолі. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та голова МЗС Канади проведуть спільну прес-конференцію. Пряму трансляцію прес-конференції зможе подивитися кожен. Її транслюватимуть на сторінці міністерства у Фейсбук. Також сьогодні о 10-й годині розпочнеться пленарне засідання Великої палати Конституційного суду України. Служителі Феміди продовжать розгляд справи за конституційним поданням 53 народних депутатів щодо відповідності Конституції України Закону України про внесення змін до регламенту Верховної Ради про протидію зловживанню прав народних депутатів. Також сьогодні відбудеться онлайн-тренінг «Реєстрація нерухомого майна». Захід буде актуальним для представників громад, які створюють ЦНАП, тобто Центр надання адміністративних послуг. А також для людей, які хочуть покращити якість послуг, які надають. Тренінг проведуть на Zoom-платформі. І ще із важливого, сьогодні українські моряки проведуть всеукраїнський мітинг біля посольства США. Назва заходу «СОС – збережіть наших моряків». Організаторами виступить Українське об'єднання моряків. До речі, нагадаю, українські моряки вже тривалий час борються із корупцією у сфері морської освіти. Ось, як відомо, кожні 5 років вони змушені підтверджувати свою кваліфікацію і заново складати іспити. Цей закон, як кажуть, породив хабарництво, і на це нарікають моряки, тому що те, що нині скласти іспити без грошей, неможливо взагалі, ми всі знаємо. Ну що ж, побажаємо нашим морякам успіху у боротьбі з корупцією. А нашим телеглядачам нагадаю, що команда першого ділового завжди готова тішити вас найактуальнішими новинами. Тож залишайтеся з першим діловим. І не перемикайте.